Постійний читач, 80-річний Микола Гонтар, під керівництвом бібліотекарки Переговецької книгозбірні Мар'яни Станіславської, навчається користуватись комп'ютером та інтернетом. Щоб нажати назад, повернутися, можна або стрілочку, або просто відкривати в іншій вкладці. Наприклад, нажимаємо правою кнопкою миші ось цієї. Відкрити ссилку в нової вкладки. Вона відкриває. Чоловік каже, уроки комп'ютерної грамотності відвідуватиме. Цікаво, тому що я не знав, не користувався ним ніколи, цим комп'ютером. Цікаво би знати, як воно, що до чого. 14-річна Єлизавета Ліськова у місцевій бібліотеці прочитала багато книжок. Розповідає, перевагу надає саме друкованому, а не електронному виданню. На мою думку, література набагато цікавіша інтернету. Ну, навіть якщо в інтернеті читати книжки, це не так цікаво. Єлизавета зізнається, вдома навчає свого дідуся комп'ютерній грамотності. Літні люди, вони не розуміють, що таке комп'ютер, їм треба це все об'ясняти. Адже вони привикли більше до літератури книжок. І щоб зараз, можна сказати, навіть заставити літню людину бути в комп'ютері, це майже нереально. Комп'ютери для користувачів бібліотека отримала 1,5 тижні тому, розповідає бібліотекарка Переговецької бібліотеки філії номер 18 Мар'яна Станіславська. За її словами, у книгозбірні обслуговують 700 жителів села. Раніше бібліотекарка користувалася своїм комп'ютером. Зараз тут працює 2 нових, які отримали за програмою «Дія цифрова освіта». Нещодавно до мене звернулася наша сільський лікар за допомогою. Допомогти їй показати, як перереєструвати у системі Medix людей. І я їй у цьому допомогла. Люди пенсійного віку приходять, але так, з острахом ставляться до... Вони бояться, скажімо так, цих агрегатів. Але я їм пояснюю. Зараз у Хмельницькому 15 офіційних хабів цифрової освіти на базі міських бібліотек. Ще 14 книгозбірень додалось у селах тергромади, розповідає заступниця директорки Центральної бібліотечної системи Хмельницької міської територіальної громади Світлана Сінькова. Ось нещодавно отримали 8 комп'ютерів за проектом національної освітньої платформи «Дія цифрова освіта». Це бібліотека в Пирогівцях, бібліотека філія номер 18, Масівецька бібліотека філія номер 22, бібліотека філія номер 27 у Водичках і Богданівецька бібліотека філія номер 5. Мешканці сіл можуть приходити в ці бібліотеки і, власне, переглядати навчальні серіали, які є на освітній платформі «Дія цифрова освіта», і навчатися використовувати онлайнові сервіси і взагалі навчатися цифровій грамотності безкоштовно. Загалом, за програмою «Дія цифрова освіта» Хмельниччина у травні цього року отримала 300 комп'ютерів для сільських бібліотек. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.